кажуть, теракт. Вибух біля АЗС на в'їзді в Переслів Хмельницький забрав життя 5 людей. Крок до порозуміння. Місія ОБСЄ вивчає ситуацію на Сході. У Донецьку сепаратисти обіцяють частково звільнити адмінбудівлі. Персона нон грата. Російська влада заборонила лідеру кримських татар в'їзд в Крим та в Росію. Плем'я Слабошпицького. Український фільм боротиметься за один із головних призів Каннського фестивалю. Мої вітання. Перший національний про головні події цього дня. З вами Світлана Леонтьєва. Кількість жертв вибуху на АЗС у Переяславі-Хмельницькому зросла до 5. У районній лікарні померла ще одна працівниця закладу. Кілька годин медики боролися за життя жінки та марно. Правоохоронці тим часом вже почали висувати перші версії трагедії. Подробиці збирав Артем Сорокін. За 29 ранку затишна автозаправка на околиці Переяслав-Хмельницького. За кілька секунд в магазині поряд із цією АЗС лунає потужний вибух. Вибухова хвиля вщент руйнує будівлю кафе. Полум'я миттю охоплює весь апаратний блок заправки, магазин та адмінбудівлю. Працівники АЗС та відвідувачі опиняються під завалами. На місце трагедії прибувають групи миттєвого реагування. Сотня рятувальників, півтора десятка одиниць спецтехніки та 6 карет швидкої. Полум'я локалізовують, не втрачаючи часу, адже у кількох метрах від вогню – цистерни з бензином та газом. Сам вибух, по попереднім даним тих людей, котрі знаходилися в приміщенні магазину, сказали, що вибух був з подвального приміщення. Але ж що вибухло, поки що невідомо. На щастя, резервуари з бензином, вони не пошкоджені і знаходяться зараз в цілому, в нормальному стані. Одного за одним рятувальники з-під завалів дістають поранених. Забої, переломи, рвані рани. Першу допомогу лікарі швидкої надають на місці, після доправляють у госпіталь. Між тим з'являється інформація про перших загиблих. Це дві жінки, обидві – продавчині. За ними дістають тіла двох чоловіків. За непідтвердженими даними, один з них – пасажир легковика, який зупинився біля АЗС. За життя ще однієї працівниці магазину лікарі боролися кілька годин. З області викликали нейрохірурга і реаніматолога. Але травми виявилися занадто серйозними. Жінка померла в лікарні. Нині в госпіталі 5 постраждалих. Середньої тяжкості, тому що практично у всіх переломи кінцівок, вивихи, забії. Ліки всі в нас є, знаєте, запаси крові в нас є, все в нас є. Пару кроків, і тут таке рвонуло, знаєте, як, дійсно, як в кіно, все летить в повітря. Я так зрозуміла, я намагалася інстинктивно розвернутися, втекти, мені уламком стіни чи чимось таким по спині. Згодом на місце трагедії приїхав губернатор Київщини Володимир Шандра. Каже, про допомогу родинам потерпілих говоритиме трохи пізніше. Зараз їм перш за все потрібна медична допомога. Медична допомога надається в повному обсязі. Зараз працює понад 100 чоловік рятувальників, які розбирають завали. Відкрита кримінальна справа по факту вибуху і розбирається, чому власне відбувся цей вибух. Незабаром його прес-служба повідомила, вибухнуло або через порушення пожежної безпеки, або через помилку при проєктуванні АЗС. Тим часом міліція Київщини повідомляє про можливий витік газу. Правоохоронці кажуть, незадовго до вибуху очевидці нібито чули його запах. Між тим, у власників АЗС своя версія. Переконують, їм підклали вибухівку. Напередодні директору погрожували по телефону, тож трагедія – це теракт. Адже у магазині поруч із заправкою не було нічого, що могло б спричинити вибух такої потужності. Артем Сорокін, Перший національний. Сполучені Штати дають Україні 50 мільйонів доларів фінансової допомоги і військову техніку. Зброя до пакету допомоги не входить. Гроші виділяють на підтримку конституційної реформи та забезпечення вільних і прозорих виборів президента. Про це сьогодні оголосив Білий Дім. Новина припала на час візиту віце-президента США Джо Байдена до Києва. З ким зустрічався і про що говорили, знає Євгенія Токар. Під посиленою охороною за зачиненими дверима віце-президент США зранку зустрічається із Олександром Турчиновим. У парламенті кілька годин обговорюють ситуацію на сході країни. Джозеф Байден робить першу заяву. Сполучені Штати ніколи не визнають анексії Криму. Каже, говорить і від імені американського президента. Там готові допомогти Україні протистояти принизливим погрозам від Росії.
Джо Байден у парламенті спілкується із народними обранцями. Нагадує їм, за що українці стояли на Майдані та закликає не повторювати помилок колишньої влади. Каже, першим завданням для політиків має бути подолання корупції та обіцяє економічну допомогу. Ми допоможемо вам стабілізувати, зміцнити українську економіку та протистояти тому економічному тиску, який на вас здійснюється. Ми готові допомогти вам у цьому. Я скажу навіть більше, американський народ готовий допомогти вам. Не тільки Барак Обама та я, але й весь американський народ. Жодна країна не має права зазіхати на чужі землі, наголошує Байден вже на зустрічі із прем'єр-міністром. Та заявляє, аби посилити оборону України, Америка надасть технічну допомогу у розмірі 20 мільярдів доларів. Обладнання для зв'язку, спеціальні транспортні засоби і технології для знищення вибухівки. Американський уряд засвідчує, Україна зробила перші кроки у виконанні Женевських угод. А от якщо їх не робитиме Росія, на неї чекає повна міжнародна ізоляція. Ми закликаємо Росію забрати своїх військових з України, перестати підтримувати сепаратистів. Чим більшими будуть провокації від Росії, тим більшою буде її ізоляція в світі. Росія має починати виконувати свої міжнародні зобов'язання зараз, без жодних затримок. Американська сторона наголошує на необхідності проведення прозорих виборів та не виключає того, що Росія може втрутитися і сюди. Про те, що легітимного президента все-таки оберуть, подобається це Москві чи ні, заявляє вже прем'єр-міністр. Україні потрібен легітимно обраний президент. Що не потрібно Росії? Ми пройдемо президентські вибори, і вибори в Україні, які будуть проходити з залученням як спостерігачів ОБСЄ, так і спостерігачів міжнародного співтовариства. Крім того, у Вашингтоні обіцяють допомогти Києву зменшити залежність від російського газу та надати енергетичну допомогу. Євгенія Токар, Андрій Машляківський, Перший національний. Жителі Краматорська і Слав'янська звертаються по допомогу до українських військових. Як повідомляє Міністерство оборони, таких звернень від пересічних україномовних громадян і представників національних меншин, які побоюються за власне життя, останнім часом побільшало. Люди змушені шукати захисту на військових територіях, зокрема, польових таборах. Армія надає їм тимчасовий притулок і харчування. Відразу після завершення великодніх святкувань антитерористична операція знов повертається в активну фазу, твердять в СБУ. Останні дні на сході України, зокрема, відзначились нападами на блокпости. Як, наприклад, на цей, організований під Слов'янськом сепаратистами. Нападів зазнають і українські військові. Такі напади відбулись в Добропільському районі Донецької області. Воїни-десантник відповідь застосували зброю. В результаті перестрілки один з нападників був поранений, ще двох, які намагалися стріляти в нашу сторону, затримано. Тим часом СБУ заявляють, зібрали достатньо доказів причетності до загострення ситуації на сході країни російських спецслужб. Такими діями озброєні диверсанти та криміналітет, на нашу думку, цинічно та зухвало підривають Женевські чотиристоронні угоди. Українська сторона рішуче засуджує такі злочини, які перекреслюють можливість мирного врегулювання. А у Держприкордонслужбі твердять, з 17 квітня, відколи діє режим посиленого контролю для в'їзду росіян, до України не пустили 1000 людей. Для прикладу, лише за минулу добу межі України перетнули майже 35 тисяч громадян Росії. Разом з тим триває зміцнення державних кордонів. Тільки впродовж останніх днів в межах україно-російського кордону вирито 51 кілометр протитанкових ревів. Проводиться посилення в інженерному плані облаштування кордону. Використовується ще більше технічних засобів. Тим часом мешканці східних та південних областей, невдоволені бездіяльністю міліціонерів, створюють народні дружини для захисту порядку. Полотирський Сергій Тищенко, Перший національний. Мобілізованим до армії платитимуть зарплату. Відповідну постанову уряду підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Призовники матимуть ті ж гроші, що і контрактники, залежно від звання. Дата початку нарахування зарплати – 18 березня. Днем раніше парламент ухвалив указ про часткову мобілізацію населення, передусім добровольців та фахових військових. Загалом уряд виділив на потреби армії 5 мільярдів гривень.
Прихильники федералізації у Донецьку пообіцяли частково звільнити приміщення облради та адміністрації. Кажуть, поступитися можуть двома поверхами, аби господарське життя регіону не зупинилося. Про це заявив представник самопроголошеної Донецької Народної Республіки Олександр Хряков. Сказав, що розблокують роботу відділу юстиції, комунальних платежів та соціальної сфери. Ситуацію в Шахтарському краї приїхали моніторити військова місія ОБСЄ. Вони приїхали, аби оцінити ситуацію на сході України. В шахтарській столиці сім офіцерів з країн Європи розказали, що їхня місія – контролювати дотримання Віденського документу 2011 року про заходи укріплення довіри та безпеки. Спершу місіонери зустрілися за зачиненими дверима з керівниками Збройних сил, прикордонниками та міліціонерами. Цікавилися кількістю та дислокацією військових, а також задачами, які поставлені перед солдатами. Потім зробили свої висновки. Дії української армії в нинішніх умовах абсолютно адекватні. Дислокація сил у цьому регіоні – це акт суверенної держави. Ця дислокація не пов'язана з умовами міжнародних договорів, і вона є адекватною реакцією на ситуацію. Це право незалежної держави на пересування військ у її межах. Чи є в Україні військові агенти інших держав? На таке запитання старший місії пан Шнайдер відповісти не зміг, але пообіцяв, протягом тижня місія ОБСЄ це обов'язково з'ясує. А вже за 10 днів оголосить свої висновки. Приїзд місії збігся із акцією на підтримку української символіки. Дончани, які проти федералізації, не дали зняти синьо-жовтий стяг з даху будівлі в самому центрі міста. Попри те, що навпроти стояли молодики у масках та збитами і погрожували підпалом, якщо державний прапор України не знімуть з будівлі. В даний момент, як ви наблюдаєте, на другій стороні площі зібрався проукраїнський митинг в поддержку флага, который висит на здании. Вот. То есть они не хотят его сменить, но мы просим его просто убрать, потому как он сейчас является как провокационным. Мы решили провести акцию по защите в первую очередь государственного флага и во вторую очередь по защите уже частной собственности. Поскольку как бы, если вначале у них были политические требования, то сейчас это практически уже рэкет называется, да, и шантаж. Наразі у Донецьку сепаратисти продовжують контролювати приміщення облради та адміністрації, а також міську раду. За останню інформацію, прибічники федералізації пообіцяли звільнити два поверхи та сесійну залу, аби влада змогла працювати і вирішувати нагальні питання життєзабезпечення області. Натомість ситуація з адмінбудівлями в інших гарячих точках Донбасу залишається під питанням. Невідома є доля керівника краматорської міліції Віталія Колупая, якого люди в камуфляжі посадили у машину і відвезли у невідомому напрямку. За останню інформацію, захопленням керував полковник головного розвідувального управління Генштабу Росії Ігор Стрелков. У заручниках зелених чоловічків залишається і начальник лінійного відділу міліції на станції Слов'янськ Олег Прохоров. Наталія Бурдячук, Тарас Москалюк, Микола Сирятський, Перший національний. Сім донецьких сіл хочуть вийти зі складу своєї області і приєднатися до Дніпропетровської. Мовляв, там будуть почуватися безпечніше. З відповідним проханням селяни вже звернулися до штабу національного захисту Дніпропетровщини. Інформацію там підтвердили і кажуть, що сільради Добропільського та Червоноармійського районів Донеччини планують провести навіть референдуми з цього питання. Готові сільрадами приєднатися до Дніпропетровської області, щоб не було це Добропільський, Красноармійський. Да? Ні, ну люди налякані, ну зрозуміло. От тепер нехай, от якщо провести референдум, я бачу накал і температура така, що більшість Донецької області буде приєднана до Дніпропетровської. Три дні на роззброєння і звільнення адмінбудівель. Такі умови амністії для учасників проросійських акцій на сході і півдні України. У парламенті уряд зареєстрував законопроект про звільнення від кримінальної відповідальності мітингувальників, які брали участь у громадянському протистоянні з 22 лютого. Під амністію підпадають особи, які не вчинили нових злочинів і добровільно здали зброю та звільнили будівлі не пізніше трьох днів з дня набуття чинності закону. Досі захопленими залишаються приміщення обласного СБУ у Луганську, обладміністрація в Донецьку, Служба безпеки та міський відділ міліції у Краматорську, окремі адмінбудівлі у Слав'янську та у Горлівці. Повернутися до Криму не раніше, ніж через 5 років зможе Мустафа Джемілєв. Про заборону на в'їзд лідера кримських татар дізнався зранку, прямуючи до Києва. На кордоні з материком Джемілєву показали документ, що забороняє політику в'їжджати до Криму до 2019 року. В інтерв'ю журналістам Джемілєв зазначив, що кримська влада не здатна на такі кроки без згоди Москви, а Кремль має усвідомлювати всі наслідки такого рішення. Кримські татари готові відстоювати право свого лідера перебувати на півострові.
Я исхожу из тех его заявлений, которые уже есть в прессе. Он сказал, я буду через неделю обратно. Я могу сказать только тем, чем я располагаю, как председатель Меджлиса. Тысячи людей на своих машинах готовы поехать, чтобы встретить Мустафу Джемилева. И эти тысячи людей, если не все, то хотя бы половина из них упрекает меня в том, что я им не сообщил о его въезде 19 числа. Мустафи Джемілєва немає в списку осіб нон-грата, переконує заступник голови самопроголошеного кримського парламенту Костянтин Бахарєв. Таким чином там відхрестилися від свого ж рішення про заборону в'їзду на півострів лідера кримських татар. До чорного списку так звана влада Криму внесла понад 340 українських політиків і бізнесменів. А от вже надвечір спростувала заборону в'їзду Джемілєва і Федеральна міграційна служба Росії. Твердять, документ, який показали політику, не має юридичної сили, бо на ньому відсутні необхідні печатки і підписи. Ну і це ще не все важливе, варте вашої уваги. Дивіться у другій частині програми. Ні московським телеканалам. Молдова розпочала війну з російськими ЗМІ, що агітують проти євроінтеграції. Точки зору незмінні. Комісія з розслідування справи «Музичка» слухала доповідь Генпрокуратури. Попри те, що є багато противників позачергових виборів президента України, вони все одно відбудуться. Ці перегони стануть найскладнішими в історії, прогнозує очільник ЦВК Михайло Охендовський. Про це він заявив на семінарі на Раді з головами і секретарями окружних виборчих комісій. За його словами, особливість нинішніх виборів – неспокійна ситуація в окремих регіонах країни та суттєві зміни законодавства. Тому на членів виборчих комісій лягає неабияка відповідальність, щоб перегони пройшли чесно, вільно та прозоро. 18 із 23 кандидатів у президенти згодилися на участь у національних дебатах. Щосуботи, щонеділі на першому національному вони зможуть представити свою програму і відповісти на запитання виборців у прямому ефірі. По 4 претенденти на пост глави держави протягом однієї програми спілкуватимуться з аудиторією в студії, а це журналісти, громадські діячі, студенти, професура, матимуть можливість і подискутувати один з одним. Участь у національних дебатах безкоштовна. Четвірки сформують шляхом жеребкування цієї п'ятниці у прямому ефірі першого національного. До організації дебатів також долучилися громадське ТБ та міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна». Нагадаю, запрошення кандидатам гендиректор НТКУ Зураб Аласані роздав у центр виборчкомі. Не буде реклами, це ну, точно не агітація, у них буде заборона казати і просити людей голосувати за себе. Вони мають сказати, як вони планують збудувати країну. Свою особисту роль в цьому я бачу в тому, щоб не давати їм казати про минуле. Вони мають казати про наступне, що буде, що вони збираються зробити. Вони спілкуються з людьми. От це найголовніше в цьому. І я сподіваюся, що цей акцент зміщений трохи з отаких собачих боїв, да, воно зробить гарну справу. Президентські перегони в Україні будуть відповіддю Путіну, що він не роздавить вільну і демократичну державу. Так заявили американські конгресмени під час відвідин Дніпропетровська. Делегати хотіли на власні очі побачити ситуацію у регіоні і поговорити з людьми. Кажуть, для американської сторони дуже важливо, щоб голосування відбулося чесно, прозоро і з високою активністю. Задля цього США готові відправити до України своїх спостерігачів. Я хочу сказати, що для мене дуже важливим фактором було спілкування з людьми саме тут. Ще й тому, що мої дідусь та бабуся родом з України. Я вважаю, що подальше підсилення санкцій щодо Росії дасть свої плоди та, можливо, змусить владу Федерації переглянути своє ставлення до політики, так, як це сталося з Іраном. Тоді ми ввели жорсткі економічні санкції, чим змусили керівництво України прийняти концепцію, яку запропонувала міжнародна спільнота. Гадаю, що такі ж заходи ми маємо застосувати і до Росії, тобто підсилювати тиск та вимагати виконання міжнародних зобов'язань. НАТО направило 5 військових кораблів до Балтійського моря. 3 мінних тральщики, 1 мінний загороджувач та суднозабезпечення візьмуть участь у навчаннях, що триватимуть до кінця травня. У такий спосіб Альянс підвищує свою обороноздатність. Минулого тижня НАТО на прохання країн Східної Європи ухвалило рішення посилити свою присутність в регіоні з огляду на ситуацію в Україні. Крім цього, за повідомленнями ЗМІ, літаки Альянсу щодня проводять радіолокаційну розвідку території Криму і Молдови.
Проти федералізації України виступив президент Білорусі. Він переконує, це може розколоти українську державу. Однак посередником на переговорах для врегулювання кризи Мінськ бути не хоче. Натомість Олександр Лукашенко заявив, що Україна повинна зберегти позаблоковий статус. Про події за кордоном – Михайло Прудник. Лукашенко не підтримує зміну влади в Києві. На його думку, вона відбулася силовим методом. Водночас заявляє, побоювання, що з території Білорусі може здійснюватися військова агресія проти України, не є обґрунтованими. Певен, що і Росії війна з нашою державою не потрібна. А дії Кремля – це лише захист від іноземних військ, які, на думку російської влади, можуть заполонити Україну. А от федералізація українській державі не потрібна, переконаний Лукашенко. Ну, ви ж прекрасно розумієте, для чого потрібна федералізація. І ви прекрасно розумієте, к чому може привести ця федералізація. На цьому етапі ми зафіксуємо юридично, фактично руками українців розкол України по Востоку і Западу. А завтра не ісключена можливість, що хтось от цієї федерації частину відтяпає. Росія вкотре звинувачує Київ у крадіжці газу. Прем'єр Медведєв, виступаючи у Держдумі, заявив, російське блакитне паливо крали усі українські президенти. І нинішня влада нічим не відрізняється від попередників. Попереджає, якщо Київ найближчим часом не почне розраховуватись за поставки газу з Федерації, вони перейдуть на авансову систему оплати. Раніше з такими погрозами виступив президент Путін. З калейдоскопічною швидкістю міняються фамілії руководителів, которые находятся у власти на Украине. А политика та же. Подождут, заплатим потом, договоримся с ними, европейцев привлечем, еще там непонятно чего. Все это блеф в чистом виде. А фактом является наличие задолженности в 2 миллиарда 200 миллионов долларов. А ще натякає, Росія допомогла Україні на $250 мільйонів різними преференціями, зокрема неринковими умовами торгівлі газом. При цьому глава російського уряду промовчав, що для Києва ціна на блакитне паливо є найвищою з європейських держав. Молдова розпочала війну з російськими ЗМІ. Уряд країни ухвалив процедуру заборони московських телеканалів, які агітують проти євроінтеграції. Документ уже обговорюють у парламенті і можуть ухвалити найближчим часом. Підвищена активність російських засобів масової інформації у Молдові офіційний Кишинів спостерігає від минулого літа. Зокрема, і в пресі, і на телебаченні з'явилися матеріали, які пропонують не орієнтуватися на Європу. При цьому офіційний курс країни на ЄС. Михайло Прудник, Арсен Цимбалюк, Перший національний. Зухвали вбивство та пограбування в центрі Донецька. Злочинці напали на обмінний пункт і задушили касира. 35-річна жінка була на 6-му місяці вагітності. За даними правоохоронців, грабіжники винесли з обмінника 80 тисяч гривень. Щоб замести сліди, злочинці підпалили кіоск. На сигнал про пожежу прибули охоронці. Вони викликали надзвичайників, швидку і міліцію. Слідственним відділом Ворошиловського районного відділу була внесена інформація, єдиний учет у даному преступлении с правовой квалификацией умышленного убийства из корыстных мотивов, а также часть 4 статьи 187 УК Украины – это разбойное нападение, совмещенное с убийством. Ознак замовного вбивства у справі Сашка Білого немає, стверджують у Генеральній прокуратурі України. І вкотре наполягають, активіст правого сектора застрелився сам. Сьогодні слідча комісія Верховної Ради у справі Олександра Музичка слухала звіт прокуратури. Втікав з кафе, відстрілювався від спецпризначенців, в одного стріляв на ураження, але лише поранив плече. А потім зробив смертельний постріл собі в груди. І це все свідчення свідків, які начебто бачили події в ніч на 25 березня біля місцевого кафе на Рівненщині. Ці матеріали слідства у справі Сашка Білого зачитують прокурори на засіданні тимчасової парламентської слідчої комісії. Кажуть, у справі опитали 21 свідка, а щоб відтворити повну картину, було призначено 27 судово-медичних і криміналістичних експертиз. Комісії представляють перші результати. Встановили, що куля, яку витягли з тіла Музичка, із плеча пораненого працівника Сокола, ідентичні і випущені з пістолета Білого. Генетичні ознаки клітин на спусковому механізмі пістолета ПМ вилучено у підозрюваного Музичка, є змішаними і містять генетичні ознаки зразка крові Музичка. Друге. Куля витягнута під час розтину трупа Музичка. Куля вилучена з місця знайдення трупа Музичка.
Відстріляні з пістолету ПМ вилучено в музичка. Словам прокурора не вірять соратники вбитого. До правоохоронців в них чимало запитань. Чому не викликали швидку, не затримали інших людей, які були з музичком? Чому публічній людині спочатку не вручили документ про підозру у вчиненні протиправних дій? І з якої відстані стріляли? Чому спецпідрозділ «Сокіл» утік з місця злочину, вбивши Олександра Івановича, залишився на місці? Чому не забрали з місця події ПМ музичка? Представники правого сектору наполягають, вбивство їх соратника – умисне. В той же час в прокуратурі стверджують, матеріалів, які б це підтверджували, в кримінальному провадженні немає. Відповідні свідчення також відсутні. Водночас у правому секторі твердять, люди, котрі бачили, як вбивали Білого, є. Є свідок, за 10 метрів бачив, як страчували Олександра Івановича. 4 чоловіка. Двоє в цивільному, двоє в масках. Він отримав 2 поранення в ногу спереді і ззаді, і тоді коліна в нього підігнулося, він пав на спину. І далі над ним нахилилися, значить, розірвали чи розрізали футболку, і він почув ще 3 постріли. Про результати парламентського розслідування депутати повинні відзвітувати вже на цьому тижні. Але в комісії вже заявили – не встигають. В свою чергу не встигають з висновками і у Генпрокуратурі. Заявляють, результатами службової перевірки не задоволені. Питання в тому, чи перевищили свої службові обов'язки спецпризначенці. Для цього у Генпрокуратурі призначили додаткові заходи. Яна Танчак та Олександр Колосов, Перший національний. Українська кінострічка боротиметься за один з головних призів Каннського фестивалю. На золоту камеру претендує фільм «Плем'я» режисера і сценариста Мирослава Слабошпицького. Це одна із понад 1000 картин, що була відібрана до сімки номінантів на нагороди конкурсної програми «Тиждень критики». Вона присвячена пошуку нових імен в режисурі. І саме ця конкурсна програма відкрила світові Бернардо Бертолуччі, Оттара Іосиліані, Франсуа Озона. «130 хвилин відео, жодного слова, субтитрів та закадрового голосу. Це своєрідний експеримент», – так про свій фільм каже український режисер та сценарист Мирослав Слабошпицький. Це його перший повний метр, знятий мовою жестів. Ролі виконують лише глухі та непрофесійні актори. «Ми не шукали професіональних актерів, ми теж не шукали виконавців ролей, не було столь важливо для нас. Ми шукали яркі, харизматичні личності, і коли ми знаходили цю личність, мы начинали думать, а этот человек может кого-то у нас играть? И мы начинали даже менять персонаж какой-то, чтобы он больше совпадал и так далее. Вот, то есть это верно только для этой картины. Події фільму відбуваються в спеціалізованому інтернаті для людей із вадами слуху. Головний герой потрапляє до кримінальної організації «Плем'я», яку створили школярі та бере участь у кількох пограбуваннях. Однак порушити неписані закони племені його змушує кохання. Картину вже встигли оцінити критики. Саме вони і відібрали її до сімки номінантів на нагороду. Картина Мирослава, она, в принципе, находится в одном из самых таких живых конкурсов, который не опирается там на существующие бренды, а действительно ищет новое кино, это неделя критики. И сам Шарль Тессон, который является руководителем этой недели, он отметил о том, что эта картина развивает язык кино, о том, что это уникальное кинематографическое зрелище. На те, щоб дати сценарію життя, Мирослав з колегами витратив 1 рік та 16 мільйонів гривень. Частину грошей надало Держкіно, іншу – фонд Хуберта Балса Роттердамського кінофестивалю. Разом з українцями за перемогу в конкурсній секції «Тиждень критики» цьогоріч боротимуться режисери з Данії, США, Італії, Колумбії, Франції та Ізраїлю. Також у Каннах покажуть документальний фільм режисера Сергія Лозниці «Майдан». Картину було представлено в межах програми «Спеціальний показ». 67-й Каннський кінофестиваль триватиме з 14 травня. Імена переможців стануть відомі 24-го. Володимир Тимофійчук, Валентина Бречко, Перший національний. Український став четвертим на бостонському марафоні. Віталій Шафар прибіг лише на хвилину пізніше, ніж лідер перегонів. Американець Меб Кефлезігі подолав 42 кілометри за 2 години і 8,5 хвилин. Серед жінок першою стала мешканка Кенії. Для неї це вже третя поспіль перемога в бостонському марафоні. Цього року у змаганні взяли участь 36 тисяч учасників, на чверть більше, ніж торік. Тоді під час забігу пролунали 2 вибухи. Вони забрали життя 3 людей, 250 отримали поранення. Винними в теракті вважають братів Царнаєвих. Ну, на цьому у мене поки що все. Та колеги продовжують стежити за розвитком подій в Україні і світі. Про перші новини середи о півдні вам розповість Іван Костроба. А ми зустрінемося увечері. Бувайте!